піднесення, таке неймовірне піднесення. Все-таки стільки людей просять Бога, так. Просять Бога сказати щось, ну, просити за те, за ту Україну, за українську землю, за наших вояків, які воюють на фронті. 18 колективів будуть представляти свої композиції на цьому параді вишиванок. Мені дуже приємно, що директора школ теж участвують в цьому параді вишиванок. Это шанс для детей, я думаю, это неплохо, хорошо даже. И люди, которые, например, не могут иметь детей, я думаю, для них это тоже как бы важно. Україна, Італія, Америка, Греція, Африка та Австралія. Всі ці країни 24 серпня об'єднала спільна молитва за нашу країну. Передаємо вітання із Греції. В Африці зараз є дуже тепло, є гаряче, але також наші серця лають однією любов'ю, є гарячим любов'ю до України. Ми дуже хочемо, щоб наша Україна побачила мирне небо над собою. Завдяки отак. Таким акціям, єдиним серцем, єдиними устами ставати перед Господом і нашою спільною молитвою вимолювати в нього те, чого потребуємо сьогодні для нашого народу, для нашої держави. Ми єднаємося зі спільною молитвою разом з усіма українцями, зокрема з вами, за добру долю. Українці по всьому світу зібралися у храмах свого міста, аби одночасно виконати твір, який вже став церковним гімном нашої держави. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. У 1885 році музику до неї написав Микола Лисенко, слова Олександра Кониського. На момент спільної молитви у кожній країні годинник показує різну годину. Коли в Україні майже 6 вечора, в Австралії на цей час – ніч. За допомогою спеціального онлайн-ресурсу учасники дійства звіряють годинники і рівно о 6-й хористи та парафіяни починають молитву. Влаштувати синхронну молитву прийшла Андрію Костюку. Його ідею охоче підтримали інші, адже переконані, що лише разом українці сильніші. Піднесення таке неймовірне піднесення. Все-таки стільки людей просять Бога, так. Просять Бога сказати щось, ну, просити за те, за ту Україну, за українську землю, за наших вояків, які воюють на фронті. Відчували, як билося наше серце з усім світом і зі всіма українцями. Я впевнена, що тільки разом ми можемо молитися за Україну за успішно. Якщо ми будемо разом, всі українці, то Бог нас буде чути. Коли ми щиро сьогодні просили Бога, Він відгукнеться на наше прохання. Він подасть нам і мир, Він подасть нам і те довгоочікуване, щоб наші сини повернулися додому з Донбасу. Усього участь у синхронній молитві взяли близько сотні міст по всьому світу та Україні. Урочисті заходи до Дня Незалежності на центральній площі Слов'янська розпочались з традиційного параду вишиванок, який відбувається вже втретє. На цей раз до участі у заході було подано найбільшу кількість заявок. У ході взяли участь 18 колективів. Звісно ж, хотілося б, щоб підтягнулись к нам і підприємства нашого міста, і громадські організації. В основному, звісно, це ж учебне заведення школи. Але мені дуже приємно, що в цьому році к нам присоединяється команда з міста Святогорська. Это значит, что наш фестиваль набирает оборотов, и к нам хотят присоединиться люди из соседних городов. Это замечательно. Цю ходу
почали у Святогірську. Ну, сюди приїхали не всі, ну десь около 50, мабуть, буде. Це міська рада, це депутати нашого міста, це виконуючі обов'язки голови, я заступник міського голови, діти з нашої школи і громадяни нашого міста. Відкрила святкову ходу вишиванок делегація Слов'янської школи мистецтв. Викладачі разом із вихованцями виконали один зі своїх творчих номерів. Ну от наш номер концертний буде. От це преподаватели, а це учні хореографічного відділення. І у нас ми йдемо як антураж. Серед команд учасниць параду вишиванок переважають навчальні заклади Слов'янська, здебільшого школи. У кожній делегації від 30 учасників. У нас сьогодні присутствует 30 человек, 18 детей, 12 учителей. С энтузиазмом, удовольствием, большой радостью мы готовились к сегодняшнему мероприятию. Удовольствие получить, показать свою любовь к Украине. Все у нас хорошо. Хорошее настроение. Вот так. Кожна команда виходила у яскравому народному вбранні та різноманітною атрибутикою, яку використовувала у невеликих танцювальних номерах. У нас на Україні. Народне вбрання на ходу вишиванок підготували і працівники міського виконавчого комітету. На жаль, вокального або танцювального номеру чиновники не виконали. Втім, і без цього до ходи підійшли з гарним настроєм. Ішов з хорошим настроєм, прийшов з хорошим настроєм. І у параді буду брати участь із хорошим настроєм. Ось ми тут настільки перемішані, що я не можу зараз сказати, хто, як, де, але багато народу. На думку організаторів, такий формат заходу дозволяє якомога більше згуртувати людей. Тому пообіцяли проводити ходу вишиванок і у подальшому. В рамках святкування Дня Незалежності України 25-26 серпня на горі Томнатик відбувся туристичний фестиваль «Любіть Буковину, бо вона того варта». Гості та місцеві мешканці подолали понад 1500 метрів над рівнем моря, аби дістатись на одну із вищих вершин Буковинських Карпат – гору Яровиця. Мали можливість скуштувати польову кухню та побачити піротехніку, яку демонстрували рятувальники. Подорож до найвищої вершини Буковинських Карпат розпочалась із села Шепіт Путильського району. Із-за крутих схилів та розмитої дороги від дощу туристів перевозили спеціальним транспортом. Серед тих, хто хотів побачити українські гори вперше – хлопець на інвалідному візку, 35-річний Сергій. Його мрію вдалося втілити завдяки волонтерам. Ми просто написали у Фейсбуку про те, що ось є Сергій, є мрія, є локація, на яку ми хотіли би побачити, яку ми хотіли би відвідати. Ось і п'ятеро людей, які відгукнулися, зробили бутерброди, взяли візок і приїхали тут. Нічого складного. Люди, яких ми зустрічали по дорозі, вони чули про те, що буде відбуватись, і вони казали, окей, давайте ми вам допоможемо. І так було всю дорогу, тому добиратися сюди нереально важко, але ну, просто в нас немає інших варіантів. Сподобалось? Так. Да. Не важко було тобі добиратися сюди? Ні. Окрім тих, хто бачив гори вперше, є й ті, хто проходив строкову службу тут, на території колишньої радіолокаційної станції «Памір». З 1989 по 90 рік військовий Віталій Новіков займав посаду водія-механіка. Пригадує, як одного разу з товаришем нібито побачив НЛО. Та виходили із ДЕСа, і він мені говорить, смотри, вверху літить прожектор. Я, чесно говоря, так удивився, посмотрел, дійсно, в натурі великий такий яркий світ на нас світило. И ушел летающий объект. Он ушел так плавно. И мы даже заметили иллюминаторы, честно говоря. Я не знаю, что это было. Может, это новый самолет, может быть, это. Но он прошел без звука. Звука вообще не было. Станции его практически не засекли. Не было никаких засечек, ничего это. И нам звонили пограничники. От, і говорять, що у вас там таке було. Серед розваг на фестивалі – частування гуцульськими стравами, верхова їзда, виступи народних колективів, демонстрація одягу та спецзасобів рятувальників. Чик-чик. Тільки моє рот видно. Для більшого колориту цьогоріч ще один купол військової бази розфарбували орнаментами гуцульської писанки. Много краски пошло на это все. И человеческий ресурс еще больше потрачен был на это. Люди 4 недели здесь отсидели.
Як ви бачите, ще є рядку полів, і вони теж мають бути розмальовані. І ці орнаменти мають не повторюватися. До речі, ми запросили також своїх колег з різних областей для того, щоб вони можуть поприймати участь в даному розписі. Які є ідеї, локації, зробити ремонт з оцих гуртожитків, що були? Їх треба привести до ладу, зробити хостели і здавати туристу. Але потрібно зробити елементарні такі умови, щоб турист зайшов, щоб міг отримати елементарний душ. Оце над цим будемо працювати зараз, і є підтримка, я думаю, є розуміння, я думаю, що ми це зробимо. Загалом на організацію фестивалю з обласного бюджету було виділено 120 тисяч гривень. Лілія Луленко, Ярослава Боячик, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Більше 100 ковалів з України, Голландії, Чехії та Об'єднаних Арабських Еміратів з'їхалися цими вихідними у Рівне. Традиційно у День міста вони зустрілися на міжнародному фестивалі ковальського мистецтва «Металеве серце України». Тематика сьогоднішнього фестивалю – це небесні сузір'я. І нашу алею ковалів будуть прикрашати 12 скульптур знаків зодіаки. Окрім головної теми фестивалю, серед ковалів відбувся конкурс їхніх виробів. Цьогоріч вони кували роботи на тему «Чумацький шлях». Ковалі самі визначають, яка найкраща робота, а наші рівняни – тільки глядацькі симпатії. Чудові, прекрасні роботи. Ви бачите, ковалі кують навіть зранку, вони кують зірки, які будуть прикрашати і доповнювати наші композиції. А ковалі тим часом розповідають, якими будуть зірки, які вони кують на конкурс «Чумацький шлях». Простотою, що ли? На фоні всіх великих таких зірок така небольшая, своєобразна зірка. На фестивалі куємо цього року зірки. От. А ще до того всього куємо серця, будемо заковувати весілля. Окрім того, справжньою родзинкою фестивалю стало ковальське весілля. Молодят заковували на щасливу сімейну долю. Розверніться, будь ласка, до нас. Покажіть ваші заковані ручки. Пані панове, зробіть йому оплески. Тож вже незабаром оновлять алею металевих скульптур, що у центрі Рівного. Саме там можна буде знайти ковані знаки зодіаку та сфотографуватися біля них. Вже невдовзі вони зійдуться на полі битви у справжніх обладунках, а нині відтворюють свою бойову майстерність. На Прикарпатті тривають останні приготування до фестивалю «Галицьке лицарство». У палаці Потоцьких тренуються лицарі, які 8-9 вересня на Замковій горі у Галичі влаштують для глядачів видовищні бої. На кожне заняття амуніцію не одягають, адже вона важить близько 20 кілограм. Та й поєдинки, зізнаються, трохи відрізняються від тих, які відбувалися у середньовіччі. Історично то були багато удари, які наносили травми, були колючі удари, були чесні удари в пах, по шиї і так далі, які зараз вилучені, бо вважаються негуманними. Ну, бо зараз перевага йде в тому, щоб в таких боях виграти самому і бути цілим, і лишити суперника цілим, така як ніби етика. На фестиваль до Галича з'їдуться лицарі з різних куточків України. Свої навички середньовічного бою презентуватимуть близько десятка клубів. Клуби від Києва і до Острия, тобто це різні клуби, які представляють такий швидше спортивний напрямок, бо наскільки я вже почав вникати, там є напрямок, який чисто репрезентує ту епоху, а другий напрямок тяготіє до виду як спорту. Крім того, організатори фестивалю вже визначилися із театральною складовою. Глядачам на руїнах Галицького замку покажуть виставу Франківського драмтеатру «Шаріка». Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402. Літня школа для батьків-вихователів, прийомних родин та їх діток відкрилася у освітньому домі справ людини, що у Куличівці. І вже другий рік поспіль організовує обласна державна адміністрація. Цього разу на 3 дні до неформальної школи приїхало 11 мам та 15 дітей. Тут вони будуть спілкуватися та навчатися. Мета діяльності одна – зробити так, щоб дітям в нових сім'ях було краще. І для цього ми допомагаємо і батькам цю таку складну роботу виконувати, і дітям робимо краще, щоб вони
були в житті бачили більш таких яскравих і цікавих подій. У нас на сьогодні в прийомних сім'ях, а і в дитячих будинках сімейного типу всього виховується 495 дітей. Олена Павліченко з села Кінка Чернігівського району тут разом зі своїми чотирма дітками. Валентина – одна із них. Потрапила до родини недавно. Приїхала з рідними, как бы еще не знайомилися з дітьми, ну, думаю, скоро буде общение, комунікація, надіюсь. Дівчинка займається лижами і вже виборола бронзу на Україні, але має й чимало інших талантів. Вона не розповідала свою історію, але впевнена, що прийомна родина – це шанс не тільки для дитини, яка багато чого пережила у своєму житті, але й для батьків. Це шанс для дітей, я думаю, це неплохо, хорошо даже. І люди, які, наприклад, не можуть мати дітей, я думаю, для них це теж как бы важно получить это общение. Ну, только позитив. Її нова сестричка Яна з Валентиною згодна. Нам дуже весело, майже не сваримося і багато спілкуємося. Я не вважаю себе прийомною мамою, я вважаю, це мої рідні діти. Ну, а що? Що потрібно? Я навіть не знаю. Головне, щоб діти були здорові. Родини розмістилися у комфортабельних кімнатах. Батьки будуть навчатися, діти розважатися. Крім цього, вони зможуть поспілкуватися та поділитися власним досвідом, знайти нових друзів. Ніна Беченко – два в одному – мама та бабуся. Каже, шукає зі своїми хлопцями спільну мову завжди, а в житті буває різне. Живемо ми вже другий рік в місті. Ну, я думаю, непогано. Як хлопці? Да? Добре. Добре. Мені живеться дуже добре. І я дуже мрію стати спортсменом по метанню списа. Я більше хочу стати пожарником. Урочистим підняттям стягу України відкрили літню школу. Далі діти демонстрували свої таланти, співали та декламували вірші. Все пройшло досить швидко і без зайвої помпезності. Наталія Романова вважає, що діти мають жити лише в родинах. Переконана в тому, що інтернатів не повинно бути, а повинні бути тільки сімейні форми виховання. У нас в цьому році ще відбудуться 3 дитячих будинка сімейного типу, 2 з них в Чернігові. Я вдячна державі за те, що виділені кошти на це. 32 дитини по Чернігову тільки потребують довлаштування, але в цій сім'ї ми зможемо мінімум 10 дітей відразу влаштувати в дитячі будинки сімейного типу. Як наголосила пані Наталія, є мрія, аби до 2020 цього року в області не залишилося жодного інтернату. З'явилося більше прийомних та патронатних сімей. І найголовніше, щоб у їх нових батьків було добре серце. Евгений Лакинский родился и вырос в Одессе, окончил политехнический университет, а в 2000 году кардинально изменил свою жизнь, эмигрировал в Канаду, в город Квебек. Именно этому городу литератор посвятил свою книгу «Мой Квебек», раскрыв все тайны жизни провинциального города на другом континенте. Крім українців і бізонів і пташок, в Канаді живучи багато чого цікавого. Зокрема, є фактично країна, ну це не країна в політичному сенсі, але в культурному сенсі це країна, Квебек. Це місце, яке зовсім відрізняється від решти Канади за культурою, за мовою, за менталітетом. Там дуже багато культури, там дуже приємні відкриті люди. Там є дуже багато цікавого, і я як іммігрант, я кожного дня, ну я там живу вже 18 років, і кожного дня дізнаюсь щось нове. Более 10 лет Евгений Лакинский вынашивал идею написания книги и только 2 года назад принялся за ее создание. Про цю книжку я мріяв, може, з 2002 року. Бо я себе відчував трохи як Робінзон Крузо або як Міклоха Маклай. Що ти приїхав абсолютно нову країну, і ти не просто там живеш в якихось іммігрантських районах. Ти їздиш по країні, ти живеш в різних містах, ти вчишся в інших різних університетах, ти зустрічаєш різних людей. І хочеться про це все написати, хочеться цим поділитися. Книга поднимает тему иммигрантов, жизни местных людей, проблемы, которые схожи с украинскими. Одной из таких является языковой барьер, отмечает гость. Наприклад, є питання мовні питання в Квебеку, тому що квебекці вони мажоритарні в своїй провінції, але в Канаді вони міноритарні. В Україні чомусь дуже розповідають, що в Канаді двомовна країна, що там ідеальна двомовність, і що в Україні треба вчитися двомовності в Канаді.
Це річ, яка мене дуже-дуже неймовірно дивує, тому що в Канаді абсолютно інша ситуація, ніж в Україні. Автор отмечает, что, несмотря на все мифы, в провинциях Канады существуют языковые проблемы. Мовно білінгвізм там є офіційний, але на практиці 90% англомовних не знають французької, не знають, значить не розуміють, не можуть подивитися фільм французькою, не можуть прочитати документ якийсь французькою. І половина франкомовних канадців не знає англійської. І білінгвізм він існує лише на федеральному рівні, кожної провінції свої мовні закони. І поза Квебеком людина, яка говорить французькою, відчуває себе майже як іноземець. Люди з англійської Канади, коли вони приїжджають в Квебек, вони зіштовхуються з абсолютно різною культурою. Імміграція – це ще одна проблема, существуюча в Квебекі, утверджує журналіст. Квебек з нею зіштовхнувся, і вона йому достатньо дорого коштувала. Квебекці тривалий час не дбали про те, щоб інтегрувати іммігрантів. Їм здавалося, що такої проблеми взагалі немає. В результаті майже всі іммігранти ставали англомовними. Їхні діти ставали виключно англомовними, потім або не знали французьку, або знали її дуже погано. І виходить, що власне тих, хто говорив французькою в Квебеку, ставало все менше і менше і менше. І через те, що не подбали про інтеграцію іммігрантів. Книга «Мой Квебек» издана тільки на українському язикі, так як автор желав донести і показати іменно українцям, яка може бути життя в Квебекі і в Канаді. Розпространятися іздання буде через сеті книжних магазинів Одеси. Мене питали квебекські друзі, чи може воно бути перекладено французькою. Я думаю, що французькою воно перекладено не буде, тому що я, власне, орієнтувався саме на українського читача. Вона написана була українською, саме і орієнтувався саме на українського читача. Тобто на людину, яка живе в Україні, яка знає українські реалії, але, може, менше знайома з реаліями Канади, з реаліями Квебеку. В свой отпуск автор посетил город детства, чтобы увидеться с родными и друзьями, которые тут остались, а также пообщаться с гостями литературного вечера, организованного культурным центром «Альянс Францез». Автор признается, несмотря на то, что он столько лет живет в Квебеке, ему очень не хватает одесского климата, моря и колорита, который присущ только нашему городу. У Дніпрі відбулася презентація книги відомою українською телеведучою. Власними літературними доробками з городянами поділилась Ольга Фреймут. На розсуд читачів зірка телебачення представила дитячу книгу та провела автограф-сесію. Поспілкуватися із журналісткою прийшли понад тисячі її шанувальників. У Дніпрі якраз найбільша кількість моїх шанувальників після Львова і Києва. І це дуже тішить. Тобто Дніпро на третьому місці. Тому тут мені завжди дуже приємно бути. Писала я ще з дитинства. З 5 років писала. І в мене є багато записів. Це була моя амбіція стати письменницею. Але мене відволікло і затягло на телебачення. Тому ця книга – це такий давній задум. Книга-казка, але книга більше як притча. Навіть дехто із моїх хейтерів назвав її претензією на Євангелія від Святого Матвея. Не розумію, чому так сказали. Це книга про вічні цінності, це книга про те, як виховувати дітей, як для мене. Тому що дуже важливо в дитинстві правильно сприйняти свою дитину і мати її за маленького дорослого. Твіри з назвою «Кажан-Жан» розповідає про взаємовідносини між дітлахами та батьками. Книжка наповнена різноманітними яскравими ілюстраціями, які припали до вподоби маленьким читачам. На творчу зустріч з Ольгою Фреймут завітали юні любителі літератури з усієї області. Я хочу побачити Ольгу Фреймут. Ах, ти знаєш, що вона така? Так. Да. Вона знімалась багато де. Я хотів би книгу почитати. Я роздивився всі малюнки і мені понравилось. Уже цікаво. Книжка, якщо чесно, мені дуже понравилась. Я вже прочитала і там цікаво. Вроді вона і темненька, але такі миленькі герої. Навіть не страшно. І можна маленьким дітям читати. У мене сестричка є, так що їй на ніч будемо читати. Своєрідний творчий вечір зібрав чималу залу охочих поспілкуватись із відомою панянкою. На гостей заходу чекали безліч веселих та цікавих історій від авторки книжки. Дітлахи та дорослі не стримували свого захвату від такої зустрічі. Крім того, кожні малечі подарували книгу та пригостили смаколиками. Я з жінкою прийшов, з маленьким синочком. У нас ще є дочка Алінка, вона любить читати. Малышу мы тоже читаем. Сюда пришли посмотреть на презентацию новой книги Оли Фреймут. Вот, поэтому очень приятно увидеть автора этой книги. Знаете, учреждение действительно такое официальное, серьезное, но сегодня такая, как семейная обстановка, наверное, детская, как в детском саду, потому что очень много детей. И много, я вижу, что очень много приятных эмоций. Объектив, 27 канал.